Бажаю здоров'я, шановні українці. Крок за кроком. Йдемо. Йдемо. Надважливим тижнем і щоденно робимо все, щоб ні у кого не було сумнівів, що Україна заслуговує на кандидатство. Щоденно доводимо, що ми вже є частиною об'єднаного європейського ціннісного, я б навіть сказав, простору. Зараз депутати наші Верховної Ради вже розійшлись, а я тут, і знаєте, я хотів їм сьогодні подякувати. Подякувати, ми часто їх критикуємо, але сьогодні вони зробили дуже гарну роботу. Я вдячний усім нашим народним депутатам, які підтримали нашу євроінтеграцію. Хочу відзначити голосування за Конвенцію Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству. Цю конвенцію частіше називають Стамбульською за місцем підписання. Її в Україні довго, як то кажуть, збивали десятки років, але головний її зміст простий. Це зобов'язання захищати від насильства і різних форм дискримінації. Хочу також подякувати депутатам, які підтримали закон про управління відходами. Важливий екологічний документ. Ми боролися за нього 3 роки. Закон декілька разів зривався через олігархічні впливи. І ось тепер проголосований. Нарешті. Дякую. Ухвалена антикорупційна стратегія сьогодні. Це також дуже важливо. Сподіваюся, що Рада і надалі буде працювати з таким вагомим результатом. Сьогодні зробив 4 звернення. Перше до учасників саміту Тримор'я. Це потужне регіональне об'єднання в Європі, 12 держав між Балтикою, Адріатикою і Чорним морем. Перед зверненням говорили з президентом Дудою, скоординували з Анджеєм наші позиції. На саміті вирішено, що Україна набуває такого статусу, який дозволить стати повноправним учасником Тримор'я. Ну, для нас це значні економічні можливості, модернізація транспорту, зв'язку, мереж. Це ще одна лінія тісної співпраці між Україною і державами ЄС. До речі, маємо і гарну новину з нашого кордону з Польщею. В рамках проєкту «Відкритий кордон» на 50% збільшено пропускну спроможність пункту Краківець-Корчова. Дозволить значно наростити експортно-імпортний потік через кордон. Модернізація очікує інші пункти на кордонах з країнами Євросоюзу. І це відчутно. І не лише для нас, дозволяє робити глобальні речі, боротись з продовольчою кризою, яку Росія спровокувала блокадою портів. Говорив про неї у зверненні до лідерів Африканського Союзу. Підкреслив, що ця криза штучна, її не було б, якби не російська війна проти нас. І також підкреслив, що ми можемо забезпечити таке постачання аграрної продукції, яке точно гарантує безпеку Африці, безпеку Азії. Загалом розширюємо можливості такої держави, нашої держави, як і всім сильним європейським країнам, нам потрібна власна політика по відношенню до Африки, по відношенню до Латинської Америки, до країн Південно-Східної Азії та інших частин світу, які раніше залишились поза належною увагою української зовнішньої політики. Працюємо над, як то кажуть, суб'єктністю України. Звернувся і до учасників форуму глобальної політики в Італії. Дуже впливове зібрання. Говорив про те, як повернутися усіх українських переселенців додому. Сьогодні зустрівся з Беном Стілером, відомим актором і посланцем доброї волі ООН, який опікується допомогою якраз переселенцям і біженцям. Вдячен Бену за постійну увагу до потреб українців. Зустрівся з президентом Конфедерації промисловців і підприємців Італії Карло Бономі. Говорили про зв'язки між українським та італійським бізнесом. Вдячні за відкриття представництва Конфедерації у Києві. Найкоротше, але дуже вагоме звернення зробив до учасників міжнародного фестивалю креативності в Каннах. Найбільшої такої події у світі. Каннські леви – це особлива аудиторія. Це люди, які вміють управляти увагою і які дуже потрібні Україні саме зараз. Чим довше триває війна, чим складніше конкурувати за увагу сотень мільйонів людей в різних країнах. Але я зроблю все можливе, щоб увага до України не згасала. Закликав найбільш креативних людей світу бути в цьому нашими союзниками. Ну і знаю, що відгук Канов був
дуже позитивним. Наступні дні тижня будуть теж насиченими. Рухаємось до головного рішення Європейської ради, яке буде ухвалено в п'ятницю. Як я і передбачав, Росія дуже нервово сприймає нашу активність. Знову обстріли Харкова, Одеси, знову спроби жорстоких наступальних дій на Донбасі. Це зло. Зло, яке можна заспокоїти тільки на полі бою. Захищаємо Лисичанськ, Сєвєродонецьк, весь цей район найбільш складний. Там найважчі бої. Але там наші міцні хлопці та дівчата. Окупанти отримують відповіді на свої дії проти нас, вдячні армії розвідці, які це забезпечують. Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших захисників і захисниць. 220 учасників бойових дій відзначені державними нагородами. 27 з них посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава усім, хто захищає нашу державу. Слава вам! Слава Україні!